Ірина та Олександр Харькові за 20 років подружнього життя виховали 8 дітей – 5 хлопчиків та 3 дівчинки. Андрюша в 2000 році. А потім? А потім Анечка, 2001 рік. А тоді Віталік, 2003 рік. А тоді Ваня, 2005 рік. А тоді Лена, 2007 рік. А тоді Таня, 2008 рік. А тоді Ілюша, 2011 рік. А 2013 Алюша. Ірина В'ячеславівна – любляча дружина, турботлива мама, яка приділяє величезну увагу своїй сім'ї. Вона прагне зробити все, аби в її будинку був затишок і спокій. З великою гордістю батьки розповідають про своїх дітей та зізнаються, що виховувати їх неважко, адже вони допомагають та підтримують один одного. Слухняні, допомагають один одному і в навчанні, і по дому один другого глядять. Воно важко поначалу, поведеть до 4 дітей, тоді важко колись. Поки всі маленькі, там з ними кажемо, треба вход, за кожен треба подивитися, а тоді поки виростають, вони старші, мають менше, ми тоді. Десь коли у нас було п'ятеро дітей, то практично ми вже могли їх оставити сам дітей, не до дітей, собі піти провести там в магазин, куди нам треба. Вони ж один одного нячили вже. А потім ще краще, потім вже можу взагалі воду зараз можу дітей оставити, десь влучитися десь. І діти вони будуть нячити, вони собі їсти приготовлять, і зварять, поприбирають, і уроки зроблять, і спати покладуть, все, ну, якби на автоматі. Тобто практично, коли велика сім'я, то чим більше діти, тим простіше деяке роботи. Цього року Ірина Харькова стала лауреатом конкурсу «Жінка року-2016» у номінації «Жінка-мати».